Что случилось? Мы не знаем, у нас ремонт. Все, мы меняем дверь. Час ночі, оце таке бахнуло. Ага. Навірно, хтось підклав щось, і людям вони вікна побило. Це ж в жилому домі, це взагалі. І к чому його це робить таке? Хто буде з цього? Я вам нічого не можу сказати. Я кажу, хто то зробив, так що треба ж думати головою, а не хто значить. Вибух стався близько першої години, а далі міліція, слідчі дії. Ніяких коментарів надавати не можемо, звертайтесь, будь ласка, про службу банку. Ми працюємо в звичайному режимі, по графіку. От, чекаємо на наших клієнтів. Гаразд, ближче. Штабу будемо, звісно. Так, сюди, треба їх грати, треба їх.